генетичний рівень війни для того, щоб фундаментально ослабити український народ та назавжди підірвати його здатність до опору, застосовується війна на генетичному рівні. Йдеться про свідоме, масове, структуроване руйнування генофонду українського народу шляхом алкогольного, наркотичного та тютюнового геноциду, шляхом масового застосування штучних харчових добавок, штучних генетичних продуктів. Це боротьба за контроль над водою, над продуктами харчування та здоров'ям людини в цілому. Не менш важливо контролювати здоров'я людини та її енергетичний потенціал. На цьому рівні працюють фармакологія, виробництво алкогольних та тютюнових виробів, виробництво штучних харчових добавок. Саме на цьому рівні вбивається так звана вільна енергія людини, а фізіологічної енергії залишається рівно на те, щоб людина стала біороботом в існуючій системі. Ефективність цього рівня війни криється в його низькій собівартості. Більше того, навіть не просто низькій собівартості, а вороги українського народу на цьому ще й вміло заробляють. Адже всі алкогольні, тютюнові компанії належать саме їм. Вітчизняна державна фармакологія знищена. Фактично, якщо дуже глибоко проаналізувати цю ситуацію, то в деяких сенсах нас самих заставляють оплачувати своє знищення. А заробіток, отриманий внаслідок цього, йде на забезпечення всіх рівнів війни проти українського народу. Зокрема, на структурно-організаційний рівень війни у вигляді хабарів та доплат для своїх агентів в державних структурах, та на фізичному рівні війни у вигляді прямого фінансування російських та колаборантських військ на сході України.